З любов'ю до дітей в Івано-Франківську співробітники ювенальної превенції провели акцію. Мета заходу – ще раз нагадати, що чужих дітей не буває. Поліцейські повсякчас готові прийти на допомогу усім, хто її потребує. З любов'ю до дітей у Івано-Франківську співробітники ювенальної превенції провели акцію. Працівники прикарпатської поліції намагалися підняти настрій та створити приємні емоції юним івано-франківцям і гостям міста. Ознайомити дітей з професією поліцейського і нагадати про правила безпечної поведінки на дорогах. Акція відбулася на Вічевому майдані. З дітьми та їхніми батьками поспілкувалися працівники ювенальної превенції, управління патрульної поліції, вибухотехніки та спецпризначенці. Поліцейські не лише розповідали про специфіку служби, а й продемонстрували зброю, автотранспорт, які використовують у службовій діяльності. Як зазначила начальник відділу ювенальної превенції в області Алла Бойчук, такий захід організовують для того, аби ще раз нагадати, чужих дітей не буває, поліцейські повсякчас готові прийти на допомогу усім. Мета акції – це наголосити про те, що чужих дітей не буває, про те, що діти і доля дітей нам для поліцейських не є байдужою. Наголосити на тому, що ми завжди готові прийти на допомогу, і ми готові допомагати будь-який час доби, ми готові надати будь-яку допомогу цим дітям. Діткам поліцейські дарували повітряні кульки з логотипом ювенальної превенції, пряники-сердечка з тематичним написом і, звичайно ж, усі охочі мали можливість фотографуватися з вартовими правопорядку.